в області забезпечується високий рівень легальних трудових відносин, що гарантує соціальний захист в разі настання безробіття. Зверніть увагу на слайд. На слайді ми займаємо 6-те місце по рівню сплати ЄСВ. Це, звичайно, розрахунково, тільки можна використовувати аналітично. Але 5 областей, які перед нами, це там, де є офіси великих платників податків. І, зокрема, в офіси великих платників податків понад 60 тисяч наших платників ЄСВ виведені. Тому, якщо брати взагалі розрахунково, десь порядка 70% наших зайнятих громадян перебувають в офіційних.